falda. Sai dove Olive? Assomiglia a me. It's been a long, long time since I memorized your face. Я тільки вийшла з літака. Перше, що відчувається, тут супер волого. Максимально. Я прям треш, друзі. Бо ми недалеко від моря. Ми в Пізі, якщо хтось ще не поняв. Вайби, як на Мальті. Такий самий цепусінький аеропорт, такі якісь самі дороги, дерева. Не знаю, дуже схоже насправді. Так, чекайте, зараз дайте, я стану поговорю. До хостелу йти 15 хвилин. Але прикол, що хостел мені закенселили насправді, бо там вийшла одна проблемка. Тому я буду зараз йти до них, там плакати, проситись, тому що це єдиний, тому що інший хостел дешевий вже повністю розібрали на ці дати. Тому буду надіятися, що там є, бо якщо ні, тоді треба буде їхати кудись інше, бо більше у Пізі немає дешевих місць, як і навколо Пізи. Тому не знаю. Перше, ми вже підходимо до башенки. По-друге, це так смішно, тому що тут купа ресторанчиків цих всіх. І я не побачила ще жодного іншого коктейлю, окрім аперолю. І це тільки 12 ранку. Тому я думаю, я приживусь тут. Вона якась непохила. Я трошки входила. Чесно, це так дивно. Я очікувала, що воно буде набагато більше, це по-перше. По-друге, виглядає. Чесно, мене найбільше захоплюють кольори тут, тому що, по-перше, дуже світло. А по-друге, воно все білосніжне. Ну, не тут можливо. Але ось там і сама вежа, вони просто білюсінькі. І це насправді те, що мене найбільше дивує. Мармур склизький. Прикольно, прикольно. Там люди входять за квитками, а тут, чисто відкрито. Дякую. Перша помилка, яку я зробила, я не намастила сонцезахисним кремом, тому що передала, що буде похмуро, але сонце паяє, як має бути. По-друге, в принципі, все так, як я і очікувала, вежа похила, купа людей, всі фоткаються. Очікувано. Неочікувано, звичайно, що воно якесь, таке позитивно буде тут, в будь-якому випадку. Це чисто так. Подивитись, піти. Найсо, поставили галочку. І зараз я ще трошки потусуюсь тут і буду їхати в зовсім інше місто, по рандому. Тіктоки познімала, можна йти далі. Ось така. Коротше, йду Subway. Йду їсти і їду. Я вирішила, що ще таки поїм тут і тоді поїду звідси, бо я знайшла дуже класний ресторанчик, де апероль по 4 євро. Отже, я приїхала зараз в одне місто поїздом і зараз мені потрібно добиратись до точки, куди мені треба автобусом. Але щось з цього автобуса не дуже видно. І я не розумію, чи він буде, чи ні. Знаєте, хотіла як краще, вийшло як завжди. Я не брала з собою гаманець, щоб його не вкрали. Логічно, здавалось би.
Але я щось не подумала про те, що мені могла знадобитися. Чекайте, я витягну цю. Могла б знадобитись готівка. Вона мала би знадобитись, тому що насправді це дивно. Тому що мені сказали, що можна платити онлайн в автобусах, і спеціально підійшла до якихось в'єтнамців, запитала. Вони сказали, можна. Я вибрала правильних людей, кого запитати. Але чомусь це був якийсь суперспеціальний автобус, і в ньому не можна було платити. Ну, водій просто не говорив добре англійською. Можливо, можна було, але він не поняв. То я просто сиділа, розбиралася, якщо 3 часа, що скачати, щоб купити квиток онлайн. Тому що я така питаю, можна купити онлайн? Він такий, да. Де? Питаю, ви знаєте, де можна його купити? Він такий, ні. Ну, коротше, я тільки що намучилась, з Богом купила. Я просто, прикол, я була одна людина. Ой, зелене світло, побігли. Ба-ба-ба-ба. Просто прикол, що я була одна людина в цьому автобусі. Я і водій, який не говорить англійською. Тому це було трішки трешове. Насправді норм. Я просто думала, що ладно, типу, зараз доїду, його щось взагалі не парило. Є, у мене квиток нема. Розуваюсь, роздягаюсь і погнали купатись. Бо там уже якийсь залив, море, не знаю що то, протока, затока, лиман. Я покупалась. Я така щаслива, чесно. Я зараз гуляю цим маленьким прибережним містечком. Тут ще й гори. І я так кайфую, просто в цих шлапаках. Непонятно в чому. Це прям мій вайб, знаєте. Але я дуже кайфую. Тільки що наїлась морозиво, зарядила там телефон, слава Богу. І взагалі все добре. Все добре. Тут немає ок. Я поїла в Макдональдсі і зараз додому мити ноги і лягати спати. Так, зараз мене не прибили тут. Було б славно. Вітаємо в Флоренції. По рандому приїхала. Чесно, трішки втомлена, трішки хочеться спати, хоча я спала доволі багато. Але все одно така. Я би полежала, повтикала. Зараз йдемо на пошуки того дому. Подивилась буквально кілька тіктоків про те, що робити в Флоренції. Так і не поняла, що. Жартую, ні, все, йдемо. У мене сил зовсім немає, якщо чесно. Але нічого. Зараз ми знайдемо якесь тірамісу, наїмось цукру і будемо гасати по цій Флоренції.
воно виглядає ніби 2D. У мене такі рандомні коментарі щодо всього. Whatever. Найс. Дуже гарно, дуже слай. Яс. Коротше, щось їжа мені не допомогла, в мене так і немає сил, в мене була важка. Але зараз лізу на якусь гору. Тому що, ну що, треба подорожувати. Я сиділа, думала, типу, о, може вернутися назад в Пізу, просто хостел відпочити, а потім така, так я заплатила сюди за поїзд. Ні, йдемо далі. Тому так. Болить башка, немає сили. Також є час прийшов піднятися на найвищу точку Флоренції. Мені здається, я зараз втрачу свідомість. Ой, ну я з самого початку знала, що треба було випити каву, мені би стало легше. Я бахнула 2 цих, я ж забула, як вони називаються. Це, коротше, морозиво з кавою, по суті. І це так смачно, дуже смачно. І мені трошки полегшало, тому що там була кава. Тому, що, ще раз лізти на ту гору, що для заходу сонця. Ну, це все люди зверху. Напевно, мені ось тут буде нормально. Чесно, я почуваюся вже набагато краще. Я така прям все, тусити, що це? Я вже планувала їхати додому, а ні. Нарешті ці натовпи туристів пішли, я не знаю, спати, їсти, пити. Я не знаю, що туристи роблять в середу ввечері. Але тут нарешті хоча б є де стати і нормально подивитися на цю катедру дому. Але гарно. Ну, ввечері, я кажу, по-перше, я віджила, по-друге, ввечері стало набагато менше туристів. По-третє, от вечірнє таке тепленько прохолодне місто. Всі щось співають, їдять, п'ють. Набагато краще, ніж вдень. Дивіться, яка краса. Краса. Що це вони там з кадилом переборщили, чи що? Димиться. You'll be laughing one day and no joke. Oh no. Santa Croce, Ponte della Casciana Terme, Pisa Centrale e arriverà a Livorno Centrale alle ore 22:24. Trenitalia vi augura buon viaggio. На годинниках 8 ранку, 5 жовтня, мого дня народження, 20 років. Ми сьогодні будемо робити хайк по Чинкве-Терре. Це 5 міст побережжя. І ми їх так пройдемося, прогуляємо. Ще не снідала.
то вже поснідаю там десь. І треба буде закупити їжею, тому що всі ці містечка вони дуже дорогі. А навіть своє день народження я не хочу тратити багато грошей. Вчора натратилася, як то кажуть. То треба закупити їжею, поснідати нормально. Або хоча б якось випити каву. Я вже сьогодні взяла з собою аптечку, думаю, якщо буде боліти башка, все, п'ємо таблетки, закидаємося, взяла на всякий випадок страхівку, думаю, Бог його знає, що зі мною там може статися. Краще мати. Тому так. Все, пігнали. Отже, я приїхала в Ла Спеція. Я не знаю, чи я правильно промовляю, швидше за все, ні. А ще мені смішно, тому що я дивилась TikTok вчора вночі ще до цього всього. По-перше, TikTok сказав, не їдьте на Чинкве-Терре. Як гарно! Не їдьте на один день. Я їду на один день. І я прямо хочу захайкитись за один день. По-друге, TikTok сказав, що там дуже багато людей, дуже багато туристів, що вже, в принципі, було видно по Railway Station, вибачте, по вокзалу. Але, ну що вже зробиш? Таке життя. Тому тут дуже гарно, зараз я вам познімаю і йду в магазин. Я не знаю, де він, до речі. Отже, я поїла лазанью, випила каву, зрозуміла, що я забула взяти на голову щось і забула окуляри, тому ми сьогодні вмираємо. Так в мене вже закінчується вода. Зараз йду назад на залізничний вокзал, сідати на поїзд і їхати в перше місто. І я очікую, що буде дуже багато людей. Я бачила в TikTok, що там навіть чати спеціально на поїзд. Тому йду заздалегідь, скажімо так, щоб точно попасти. Дивіться, як гарненько. От я приїхала вже в перше місто. Ріо я забула, як називається, я напишу тут. Що це Ріо Магаріна якась. І я подумала, що класно би було, оскільки 5 міст, мені 20 років. Це не має зовсім ніякого значення, але на кожному місці, в кожному місті говорити речі, за які я вдячна, які сталися впродовж цих 20 років. Оскільки перше місто, перша річ, це, напевно, 2022 рік, тому що сталося багато, as you may know. Це і війна, і смерті, і переїзд, але водночас і багато подорожей, багато можливостей і досвіду. Точно вдячна за це, бо це ріст, це досвід, знову ж таки. І я думаю, що без цього я би не була тут 100%. Тому ось так. Вже дуже жарко, це раз. По-друге, я не розумію, куди мені йти, як вийти на оцю трейл-трекінг штуку. Тут чомусь смердить конями. Ось такий інсайт. Так, французи. Трошки щось потно. І це я тільки лізу по місту, навіть ще не хайк. І чесно, я трошки не розумію, що куди і як йти. Я бачила лише один знак, який показував, що до чого і куди. Щас помру. Таке.
Багненно, швидко. Ми опинились в другому містечку. Я, звичайно, мала йти на хайк, але ні, дякую. Я не змогла знайти. Ой, боже, стільки мух. Я не змогла знайти доріжку, по якій йти. Тому я взяла поїзд, теж і прибігла, він якраз приїхав, думаю, прекрасно. Сілась, зарядила телефон 2 хвилинки і пішла. Прийшла, точніше. Це друге місто. Я напишу десь тут назву, я без поняття де я. Маленькі, тут люди всі купаються, я би чесно, я б вже тут скупнулась, але мій план це скупнутися вже в останньому місці, тому що я махала йти мокрою, по-перше. По-друге, да, буде некомфортно. Ох, тому ось так. Я знайшла краник з водою, тому ми зараз наберемо воду і взагалі буде супер-пупер. Я забула, що я мала сказати, за що я вдячна. Зараз я думала про це. Зараз, може, я тут навіть зможу прилаштуватись. Вона не знаю, який там ракурс, але я точно вдячна за УКУ, тому що УКУ дало дуже багато. Як і мені здається, я десь взагалі зараз не тут в кадрі. Але УКУ дало дуже великий особистісний ріст і дуже багато крутих знайомств і людей 100%. І це були важкі 2 роки, але вони того вартували 100%. Так, я приїхала в 3-е місто і вхід в місто десь отам. І вилізла он звідти. От сюди. Може тут біля церкви зразу помолитися, щоб Бог не ходив сили. Дивіться, який гарний орнамент. Дуже гарно. Отже, я прийшла в 3-е місто. Треш, звісно. Піднімалась півчаса. І зараз я буду вже йти пішки в 4-те. Не знаю, вийде, не вийде, надіюсь, вийде. Але за що я ще вдячна? Це точно за людей також, за всі ці 20 років, яких я мала. Дуже багато людей, дуже багато хороших. В основному хороших, слава Богу. І я просто там щоразу, коли була навіть в Чехії, в Нідерландах, в Канаді, ще десь, я прямо така вау, Боже, дякую за людей. Ось. Тому зараз йдемо в 4-те місто. Чесно, я не знаю, бо тут щось дуже мало людей, і я не шарю, куди йти, як завжди. Треш. Тільки зараз побачила місто там. Так, 4-те місто. Швиденько, бо в мене, походу, закінчується пам'ять. Я вдячна Богу, бо без нього нічого би не було. За Бога і за Україну. Я накушалась їхньої риби, бо тут, типу, це прикол, що ти отримуєш там в фоні рибу всяку і так далі. І це було так добре, бо я вже йшла оці останні, майже весь шлях. І така, я так хочу їсти, типу, в мене є з собою їжа, але я така, ладно, вже пройду, поїм, зроблю прибой. Ось, то я зараз їду вже в останнє місто, вже будемо там тусуватись. Зараз підемо купатись. Остання річ, за яку я вдячна, це звичайно сім'я. Мені здається, я говорила весь час як базові доволі речі, але це окей, це правда.
Отже, я приїхала в Маріна ді Піза. Це просто як прибережне місто біля Піза. І насправді було ж трошки стресово сюди добиратись, тому що я не могла перше розібратися, купити квиток на автобус, тому що, я не знаю, вони не хотіли приймати карту. Я просто потім пішла в офіс і купила в Ticket Office. Приїхала сюди, це буквально там півгодинки, навіть менше їхати автобусом. Я тільки що поїла піцу, побазарила з якимись двома англійцями. І вони такі питаються, бо вони там до всіх вчепилися в цьому ресторанчику на терасі. Вони попрощалися з двома своїми новими індійськими друзями. І такі питаються, ну а ти звідки? Бо я єдина лишилась на цій терасі. І я така, з України. І вони такі, слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам і так далі. І я така, questions. І вони такі, наші дружини з України, щось одна з Луцьку, інша з Івано-Франківська. І я така, я з Тернополя, найс. Сижу, чую, як один дзвонить до своєї дружини, каже, Леночка, guess who I met in the restaurant? Гадай, звідки вона? І він такий, з Тернополя, прикинь, з Тернополя. Вони питаються, що ти тут на вакейшн? Скажу, да. І питаю, а що, ви також? Вони такі, та в нас тут лодка, приходиться приїжджати сюди часто, дивитися за нею. Я думаю, мені би ваші проблеми, було би славно. Але зараз вже на пляжик, купатися. Останній день сьогодні. Я думала перше сидіти в Пізі, а потім думаю, ту Пізу знаєте куди. Їду на море. Тому все. Тут насправді ніхто не купається. Я підозрюю, що море холодне тут. Це навіть не море. Але whatever. У мене купальник мокрий, я його відтіла, тільки що неприємно. Але ось так. Цикл 3P закінчується. На такій хорошій ноті, я би сказала. І я 100% насолодилася. Ви могли це бачити, що це був і хайк, це було і навчання, і море, і зустрічі, і нові знайомства, і друзі, старі друзі і так далі. І це було насправді дуже насичено і дуже класно. What you need.